i Syna, i Świętego Ducha. Amen. Mir wam. I z duchem twoim. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Poklonajemos tobi. Поширювати царство Христа, з котрий з тобою живе і царює в єдності Святого Духа. Деякі, прийшовши з Юдеї, навчали братів. Якщо ви не будете обрізані за звичаї Мойсея, не зможете спастися. Коли ж виникло протистояння і чималі диспути Павла та Варнави з ними, то постановили. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар». Сьогодні розпочинаємо наші фатимські богослужіння у Львові, які тепер в часі загрози зараження коронавірусом набирають дещо іншої зовнішньої форми, трохи іншого вигляду. Але вони мають той самий зміст і мету. Не міняється також інтенція та прохання Марії. Навіть більше, у цьому часі воно приймає особливий покутний і молитовний вимір. Причта про виноградну лозу та галузку, яку ми щойно почули, це дуже гарна підказка Бога, як нам переживати сьогоднішнє і наступні богослужіння, аж поки не будуть зняті обмеження через епідемію. Отже, в цій притчі ми почули про особливу приязнь між нами та Ісусом, а якщо між нами і ним, то, звичайно, між нами та його матір'ю, вірною у всьому своєму синові. Ключовим словом, яке характеризує нашу приязнь з Ісусом і Марією, є дієслово «перебувати». У цьому короткому фрагменті чуємо його аж 10 разів. Джерелом наших дій має бути перебування у Христі, у терпливості і вірності, незважаючи на труднощі та різні негаразди. Перенесення добрих плодів обумовлене нашим перебуванням в Ісусі. А добрими плодами є життя і вчинки, здійснені з любові. Перебувати у ньому означає дозволити йому проникнути наш дух і наші дії. З такого перебування виникає глибока близькість та взаємність відносин. Так як лоза тягне соки з виноградного куща, так само і ми, учні Ісуса, з нього черпаємо духовні сили. З його повчання, яке чуємо в Євангелії, при заступництві Матері Церкви, Пані Сватіми. Досконало розумів це святий Йоанн Павло ІІ, який все своє життя посвятив Ісусові та Його Церкві. Він робив це через Марію і виражав це своїм гаслом
totus tous, увесь твій, якщо ж увесь Марії, то й увесь без сумніву Христов. Тоді, коли ми наближаємося до сотої річниці з дня народження святого Йоанна Павла ІІ, який зазнав чудесної опіки Фатимської Божої Матері, ми дякуємо за приклад та багатство його життя. Він завжди молився розарію. Тому і ми єднаємося у цій молитві, навіть якщо не можемо робити цього разом в одному місці. Молімося в наших домівках, виконуючи таким чином прохання Марії, благаючи про її допомогу в перемозі над вірусом та іншими загрозами, які існують у світі та в Україні. Дорогі брати і сестри, в словах Ісуса про те, що ми повинні перебувати у Ньому, знаходимо також Його заклик до молитви за покликаних до Його служіння та про нові покликання до священства та монашого життя. В Діяннях апостолів бачимо опис сцени молитовного чування учнів після вознесіння Ісуса до неба. Усі вони разом на молитві очікували на зійшення Святого Духа. В цій молодій спільноті церкви серед учнів і апостолів перебувала і Марія, Мати Ісуса. Тому ми також запрошуємо сьогодні Фатимську Діву, щоб вона разом з нами молилася про майбутнє церкви, яка потребує священників. Адже життям церкви, джерелами Божої благодаті в ній, є святі таїнства. Вони приходять до людей саме через руки священників. Нехай 13-те число кожного місяця від травня до жовтня стануть свідченням нашої віри. Тепер, коли ми не можемо збиратися в храмах, нехай духовно єднає нас молитва на вербиці вдома о 19:30. Нехай вся сім'я збирається біля образу або фігурки Божої Матері, запалює свічку і в єдності з усіма шановникальниками Марії просить про навернення грішників, про припинення пандемії, про численні священські та монаші покликання. Перебуваємо нашою думкою, прагненнями нашими молитвами в Ісусі. Адже Він нам сказав, якщо будете перебувати в мені і мої слова перебуватимуть у вас, то чого ви тільки забажали, просіть і станеться вам. Усім тим, які відмовляють Фатимську розарієву молитву, дякую за віру і турботу про церкву. Сподіваюся, що наша молитва принесе незабаром добрий плід, день, коли ми зможемо знову молитися разом у храмах, пройти вулицями Львова, дякуючи Богові за великі благодаті, якими нас обдаровує через заступництво і опіку Фатимської Матері Божої, Матері миру і поєднання, покаяння і навернення. Матері, яка нас береже від мору, голоду, вогню і війни. Амінь. Слова місіонера всіх часів вознесімо за заступництвом Пресвятої Діви Марії.
світу, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Дякуємо тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, надію воскресіння та про всіх, котрі через Христа, з Христом і в Христі. Тобі, Боже, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на Розарії. Представляємо Богу через заступництво Божої Матері Фатимської всі наші інтенції, з якими ми прийшли сьогодні на зустріч з нею, а також в тих інтенціях, які лежать на наших серцях. О стані епідемії, о мир в Україні, о повернення костела Матері Божої Ромнічної. Ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодати повна. Як було на початку і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Богу!